Такий вигляд мають нелегкі будні мінометників Державної прикордонної служби України на Донеччині. Постріл! Готов! Від роботи мінометників залежить життя українських піхотинців, адже їхнім прикриттям під час боїв займаються саме ці військові фахівці. Знищуємо вогневі точки противника, подавляємо вогневі засоби. Крупнокаліберні кулемети, кулемети, міномети, спостережні пункти. Загалом це і піхота також. До виконання поставлених завдань мінометники підходять вкрай відповідально. Попали, попадаємо. Нищим враження. Є підтвердження з дрона, що попали. З дрона коригування відбувається, так паралельно? Так. І підтвердження. Щоб не казало, що ми не знаємо, що ми там обстрілюємо когось. Ми чітко знаємо, куди ми стріляємо і по кому ми стріляємо. І ви бачите, без підтвердження ми не можемо і крок зробити. Два дні назад нами було вражено мінометний розрахунок противника та відступаючу піхоту з позиції. Міномет був пошкоджений, повністю знищений. Піхота почала відступати з позиції під обстрілами. Це велика була помилка. І вона також була ще трьома пострілами повністю знищена. Скільки там було людей? 5-7 чоловік. Наші захисники кажуть, працювати потрібно не лише точно, а й швидко. Роблять це доволі успішно і активно, відтак самі є пріоритетною ціллю для супротивника. Вести вогонь доводиться під постійними обстрілами, тому глибина окопів, яка тут іноді досягає 2 метрів, є вкрай важливим фактором, який дозволяє зберегти життя особового складу. Незважаючи на небезпеку, мінометники Держприкордонслужби готові і надалі боронити українську землю. Робитимуть це до того моменту, коли останній ворожий солдат її залишить. Анатолій Журавльов, Левко Стек, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».